У неділю 28 червня у Мукачівському парафіяльному соборі Святого Мартина відбулося свято сповіді та урочистого святого причастя юних мукачівців. До святого причастя діти ретельно готувалися близько року, приходячи з батьками кожної неділі до парафіяльного храму на катехетичні науки. Пройшовши весь курс, учні мають скласти спеціальний іспит. І тоді екзаменаційна комісія вирішує, кого допускати до святої сповіді та причастя. У нас окрема група, ми вчимося до сестри Лідії, вона нам все розказувала від єдиного по книжці, що знають, обучали по Біблії, пісні різні. Я все знаю. Я все вивчив. Зазвичай перше причастя, а разом із ним і перша сповідь відбувається у віці 7-8 років, коли дитина вже може мислити свідомо. Ми приймаємо Ісуса до свого серця ближе і ближе. Сьогодні я вперше прийму тіло і кров Христа. Коли ми беремо Христа, тоді ми його як приймаємо до свого серця. Діти кажуть, цей день чекали з великим нетерпінням. Перше причастя, такі якісь чувства, які ти раніше не получав. Весело, всі у костюмах, гарні. Ми з мамою тут оцей пояс, ми разом робили, потім костюми теж ми разом вибирали. Бабка мені крутила ці локони, і обруч нам давали, плели. Через карантинні обмеження у храмі нелюдно. Здебільшого малечу прийшли підтримати тільки батьки. Для нас кожна служба є особлива, але сьогодні у нас такий надзвичайний день, оскільки дітки нашої парафії приймають перше причастя. І з ними наша донечка. З ними наша приймає. Донечка, так. Дитина приймає перше причастя, сповідається, очищає свою душу. Дитина приймає Ісуса в душу, дуже важливо, дуже готувалися. Цілий рік, купа емоцій, купа всього, багато чого навчилися, багато чого усвідомила навіть дитина для себе. Прийняла Ісуса в душу. Сповідь, причастя – це дуже головне в житті. Але теж колись мені бабка це говорила, я дуже була противником, сердилася на неї. Але зрозуміла, що багато воно в мене вклало в своєму житті, в дитинстві. І тепер я це хочу вкласти в племянників і в свого сина вклала. І бачу, що є від цього результат. Священники, у свою чергу, наголосили на важливості святої тайни покаяння та Пресвятої Євхаристії в житті кожного християнина. Адже саме ці святі тайни наближають людину до Бога та відкривають душу для Божої благодаті. Сьогодні, може, хто ще не причащається. Я вас запрошую, приступіть раз до сповіді. Хай то може бути не перше, але вже після стільки багато років, коли я не був вікторіаном, після того причастя. До моєї віки точки я хочу вам побажати, щоб це перше святе причастя не було послідним причастям. Хочу, щоб ви регулярно приступали до Ісуса. Пам'ятайте, що Ісус вас любить. Ісус вас все чекає. Пам'ятайте, що Ісус є многомилостивий і многоласкавий. Після служби Божої діти, які приступили вперше до святого причастя, отримали свідоцтва та молитовники на згадку про визначний день у своєму житті. А також у віршованій формі подякували Богу, батькам та отцям храму.